реально пам'ятаю, як відкривається повідомлення, і там Ігорко мені пише: Ростик, в мене епілептичні припадки, в мене епілепсія, мені потрібна твоя допомога. Мені здається, що це тема, яка буде відкриватися для майбутнього, і кожного дня нам треба... Атмосферою, знаєш, буде сонце, нема бажання. Нема сонця, є бажання, але нема сонця, знаєш? Завжди щось буде мішати. Поганому танцору яйця мішають. Так ось, мишка одна просто на 30% продовжила собі життя. Вона молоденька, її не скручує, не горбатить. Вона стає максимально наповненою життям енергією, поки її кровний брат. Обов'язково перегляньте собі їх, надихайтесь такими історіями. Доброго здоров'ячка, чемпіони та чемпіонки. Зараз ми знаходимось на площадці, я роблю п'ятиміксову вправу до максимуму. Як це виглядає? Це виглядає так, що я приходжу, роблю різні хвати, підтягувань, плюс бруси. І зараз останній хват підтягувань, це буквально займає мені 3 хвилини. Ну добре, 3,5, якщо врахувати просто підхід сам, не рахувати паузи. Тому я тобі рекомендую приходити, коли є наснага. Навіть коли ти гуляєш з дітьми, з друзями, з там своїми племінниками, приходь, активовуйся, надихайся атмосферою, знаєш, буде сонце, нема бажання. Нема сонця, є бажання, але нема сонця, знаєш, завжди щось буде мішати. Поганому танцору яйця мішають. От це правило золоте, яке я засвоїв ще від мого батька, він завжди казав: поганий танцор — це лінивий танцор. Тут завжди треба на це звертати увагу, дивитися адекватно. Я пішов валити. Останній підхід. Рухаємось вперед. Що буде сьогодні? Можливо, сьогодні з вами поділюся тим секретом про інсулінорезистентність та взагалі про молодість. Бо про біохакінг мою думку висловлю, так що слухайте. Галісія, я прогулююся по місцевині, бачу меседж. От реально пам'ятаю, як відкривається повідомлення, і там Ігорко мені пише: Ростик, в мене епілептичні припадки, в мене епілепсія, мені потрібна твоя допомога. Допоможи, будь ласка. Цей товариш знав мене досить таки давно, ще з моїх книг та з ігор. Тобто він мене знав з моїх якихось тренінгів. Я кажу: дивись, чому ти зараз мені довіряєш? Чому ти хочеш прийти до мене? В чому справа? І взагалі ти прийшов до мене з проблемою, якою мають займатися лікарі. Він каже: лікарі мені закривають симптоми, все лише погіршується, в мене стають приступи більш частішими. З дієтологами я працював, я пробував худнути навіть сам. І в мене було краще навіть самому, чим з дієтологами, тому що приступи були частіше, а коли він худнув сам, приступи були рідше. І ось ми виявили з ним одну системну помилку, яку зараз я тобі розповім у цій неперевершеній історії. Людина, яка споживала велику кількість продуктів, які стимулювали більше проблем з його здоров'ям, це були білки. Ти знаєш, багато людей тобі скажуть, будь-яка дієта білкова найбільш корисніша, дасть тобі найбільше ефекту, а йому і всім іншим людям, до речі, також, йде сильне навантаження на нирки, йде сильне навантаження білкових сегментацій. Та? В людини може бути дуже шалена проблема, знаєш чим? З тим, що цей білок буде погано перетравлюватись в тому самому шлунку. І в нього була така ситуація. Він потрапив в цю пастку усіх дієтичних манів, таких, знаєш, люди, які бігають за дієтами. Він мав білкові дієти, як правило, завжди. Ми з ним перемкнули систему, ми навіть виключили такі важкі каші, крупи і стабілізували його тіло. Мінус 20 кілограм, менше приступів, людина ожила. Стресостійкість виросла, тому що ти знаєш, що таке епілептичні припадки, це коли людини дуже йде сильне перезбудження, і йому не можна просто нервуватися. І зараз Ігорко старається, він знає, як це робити, як підтримувати своє тіло. Він знайшов того провідника, який йому допоміг. І я знаю, що у кожного з нас є приховані таємні перешкоди. От, наприклад, мені подобається, що Ігорко прийшов, він чітко мені сказав, та, ми з ним товаришували до того, але він не мав страху признатися у тому, що є правдою. Він не мав страху розповісти про свою якусь там темну кладовку. Будь чесним, будь чесною, стартуй. Роби так, щоб наш відділ зовнішньої турботи міг тобі допомогти. Ділися всім, чим ти вважаєш, що буде необхідно. Бо деякі люди настільки закопані в своїх проблемах, не хочуть ні з ким ділитися, що живуть в них як Ігорко. Він жив 5 років в проблемах. По-перше, надлишкова вага, по-друге, постійні приступи, які зростали. По-третє, нелюбов до себе, яка стимулювала більше негативу у його житті. Тепер це інша людина.
і дійти свідомо. Я знаю, що ти зможеш це зробити, тому що якщо ти цього робити не будеш, все буде лише в проактивній формі погіршуватись, тому що твоє зараз буде дублювати твоє майбутнє у гіршому напрямку. Дій свідомо. Ось така історія. Якщо тебе надихає, підписуйся на мій контент, слідкуй за ним, черпай від нього, активовуй його, або підписуйся до нас на міні-курс, який є в шапці мого профілю. Переходь. Un día maravilloso, estoy pasando dentro de Galicia, España. Y estoy encontrando un mensajito dentro de mi móvil. Ros, mira, tengo epilepsia, tengo problemas con mi salud fuerte, problemas nérvicos, también tengo sobrepeso. Esto escribe mi amigo. Amigo se llama Igor. Y yo estoy preguntando, Igor, mira, tú estás ahora mismo diciendo a mí que necesitas ayuda, pero no vas a médico. Él dice, yo estoy con médico, yo estaba con nutricionistas, yo estaba con dietistas, yo estaba con muchas personas. Y verdad que me daban más problemas que yo tenía. Y cuando estaba solo, yo bajé peso, pero me parece que bajé poquito raro, porque yo tenía muchas cosas que no tocaba. Sí, prohibía mucho y no sabía cómo rellenar. Y me gusta tu método porque tú vas a ayudarme a rellenar mi cuerpo. Tú vas a darme éxitos para mi cuerpo. Y ese pensamiento que sigue adelante dentro de él va a mover, a hacer unos pasos como escribir a mí. Nosotros dentro de 5 meses bajamos 20 kilitos. Estamos equilibrando este problema con epilepsia. ¿Por qué? Porque él antes comía muchas proteínas. Y eso, demasiado proteínas, aminoácidos que tampoco no sirven para nada porque tenía estómago roto, tenía los riñones rotos y no podía comer tanta proteína. Nosotros equilibramos menú, quitamos también proteína que a veces gente no sabe. Proteína dentro de cereales que tienen gluten, por ejemplo. Quitamos muchísimas cosas, equilibramos, después ponemos y miramos los resultados. Y ¡oh! ¡20 kilitos menos! ¡Igor, campeón! Sí, ¿verdad? Eso es real, eso se puede, eso es posible. Una cosa que necesitas cambiar mente, porque muchas personas que yo conozco, que vienen a mi apoyo, primero que hacen dietas proteínicas. Pero por favor, cuando tú tienes estómago roto, cuando tú tienes digestión un poquito desequilibrada, no te muevas este movimiento que hacen los bodybuilders y te recomiendan adelgazar. Por favor, tu salud es tu obligación cuidarla. Porque cuando tú no vas a cuidar tu salud, fin, se acabó. ¿Quién va a cuidar tu salud cuando tú no vas a cuidar tu salud? Ninguna persona. Piénsate bien, acuérdate que cada cosa es importante. Y ahora mismo tú vas a empezar a hacer algo fantástico. Sigue a mi perfil, también tienes enlace dentro de mi acabezado, dentro de perfil. Puedes entrar y nos vemos ahí dentro para trabajar contigo poco a poco. Aprendes cositas básicas con comida racional, con nutrición racional y entrenamiento racional también. Sigue a mí. Nos vemos. ¡Chao! A ну покажи, что там? Макияж. Макияж. Мне там тоже подобається цей макияж. А ти мені зробиш? Зробиш, тати? Para las chicas, no me digas eso. Yo también quiero. Yo soy chica. Кажешь, что для девчаток. Лише. О, а eso es para chicos. Sí. Ah, vale. Pero hay juguetes para chicos. Ah. Mira. Кажешь, это что для хлопчиков, это что для девчаток. Вау! Вау! Клас! Кириша! Черешита! Мне Кириша! Так, давай ще, щоб по плану ми не забули. Ти ще хотіла газовану воду, так? Добре. Приблизно 4 роки тому я треную мого товариша іспанця Хайме. І він мені каже, дивись, мені пише мій товариш Хорхе. Він хоче нутриціологію. Він був на багатьох дієтах і бачить мій результат і хоче з тобою поговорити.
Я кажу, добре, давай, зустрінемось. І що ви отак думаєте, да? Іспанець, який живе з мамою в 40 років, добре харчується, мав купу проблем зі здоров'ям саме через домашнє харчування іспанської кухні. І він був шокований, що в подальшому це все виявилося прозоро. Як це все відбувалося? Ми зустрілися в кафе для того, щоб обговорити наші подальші умови співпраці. Тобто в мене тоді не було кабінету, ми зустрічалися з людьми, аналізували їхній тип, вони заповнювали формуляр, ми дивилися, як можна працювати. І Хорхе мені розповів, що в його житті він ні разу не був на дієті. Він ні разу не пробував схуднути. Але в нього завжди була надлишкова вага. Все почалось тоді, коли він почав задивлятись на те, щоб будувати сім'ю, будувати дітей, і його партнерки починали трішки відштовхувати. Ну, чувачок, ти трішки жирний, тут ти трішки лисуватий, тут ти трішки десь якийсь неприємний запах. Він сказав, я хочу поставити себе в форму. Задовбало? Мені вже це мама навіть говорить. Ну, чуваку 40 років, для Іспанії це нормально. І ми почали з ним впроваджувати певну технологію раціонального харчування. Я сказав, дивись, жодна дієта. Дієта – це обмеження. Дієти придумали для того, щоб лікувати людей. Ти, по-перше, людина, яка не є так хворою вже, як, наприклад, інші люди, які до мене приходили з епілепсією, там, з проблемами здоров'ям, післяракові хворі, з діабетом. Ти здорова людина. А давай ми з тобою будемо забезпечувати твій організм всіма необхідними нутрієнтами. І ти побачиш вже через перший місяць свій результат. Тому заходь на перший місяць, спробуй. І подивимося, як буде. І знаєте, ми подивилися, він був зі мною 9 місяців, ми схудли з ним кардинально. Він зробив той ривок, який не робив жоден з моїх клієнтів. Тому що він ще й перевів свою маму на раціональне харчування, і вона стала більш здоровіша. І ті проблеми здоров'ям, які в неї вже були, а в неї були серйозні проблеми з здоров'ям, почали якось гальмуватися, не так сильно давили на неї. І що ми зробили? Ми долучили вміст мінералів, мікро- та макронутрієнтів. Пам'ятай, що ти кожного дня з норм. Маєш докидувати 40 плюс нутрієнтів щодня. 40 плюс. Я вважаю, що їх є 70. Тобто я ще враховую туди флавоноїди, враховую туди багато всяких штучок, які мають тобі допомогти. Але мало хто про це знає. Тому і зараз прямо терміново підписуйся на мій профіль, заходь на мій внутрішній лінк в профілі, переходь туди, отримай міні-курс. Ми заморочились, зробили тобі міні-курс, який допоможе тобі вийти в новий сегмент раціонального харчування і не забирати твого тіла, а навпаки йому давати. Перестань думати дієтами, перестань слухати дієтологів. Переходь в нутриціональний світ раціонального харчування від Романів Ростислава. І саме твій час настав, підписуйся зараз. Тому що та історія, яку прожив Хорхе, вона трапляється з великою кількістю іспанців. За той час, коли я працюю в Іспанії, я це бачу завжди. Підписуйся. Дім. Historia se está empezando cuando yo estoy entrenando a mi amigo Jaime. Eso fue 4 años, más o menos. Él me dice, mira, tengo un mensajito de mi amigo. Me enseña un mensaje y se llama Jorge este tío. Y dice, mira, este amigo vive con mamá, tiene 40 y poco años. Y nunca ha hecho dietas, nada. No pensaba que tiene problemas. Pero cuando estaba pensando crecer dentro de familia, no sé, con hijos y todo, las mujeres que gustaban a él no decían que él tiene mejor posición para ser un padre. Estaba gordito, poquito con olor malo. Y las mujeres como decían, no. Y él se enfadó. Dice, Ros, mira, no me importaba que estaba gordito. Vivía con mamá, mamá tenía amor grande a él. Pero cuando quiere crecer su familia, quiere conocer una chica y hacer boda y todo, no podría. Realmente no podría porque pensé antes que no es importante tener un cuerpo bueno. Pero mujeres, cuando quieren poner su genética, normalmente están buscando personas, hombres, con quien tienen seguridad y una genética buena. Y nosotros nos vemos con él día siguiente dentro de un restaurante. Yo no tenía despacho. Estamos sentando. Jaime, mi amigo que yo estaba entrenando, también Jorge y yo. También antes de vernos, rellenamos formularito, miramos todo y verdad que vemos que no tiene problemas con salud. Graves.
como su mamá, por ejemplo, porque él me expliqué mucho que mamá tenía muchísimos problemas con comida. Él siempre comía comida sana de España, por ejemplo. Mamá no cocina comida no sana, me dice. Eso es importante. Pero yo digo, mira, eso es importante que tú sabes ahora que el cuerpo que tú tienes es realidad, las posiciones, los movimientos que hiciste antes, anterior. Por eso, cambiamos cabeza y movemos dentro. Cambiamos comida tradicional. No quitamos comida. Subimos más comida que él comía antes. Comí rico. Y empezaba siguiendo comer rico. Eso es verdad que para mí, no es secreto, pero para él, él comí más comida. Cuerpazo que ha tenido es un cuerpazo total. Entrenamiento quería hacer porque antes es un arquitecto famoso. No quería hacer nada. Nada, puro nada. Y después dice, Ros, mira, tanta energía tengo, wow. Voy con vosotros, con Jaime, vamos juntos, vamos, vamos. Y empecé también a entrenar racional, pero después trabajamos con él más o menos 9 meses. Es otra persona. Otra persona que comía más que antes, que no tenía problemas con salud. Bajé peso, también estaba un poquito más, wow, hombre. Que mujeres estaban gustando a él. Eso es la historia que puede te mover, hacer algún cambio. Cuando ves que no tienes problemas, puede ser ahora, pero tú quieres un cambio, necesitas pensar, moverte para cambiar algunos hábitos que te ahora mismo crecen todo lo que tú tienes. Eso es importancia primera. Y siguiente, suscríbete a mi perfil, sigues a mis recomendaciones de comida tradicional. Acuerdas, es no dietas, dietas no funcionan, dietas te quitan, comida tradicional te da. Empieza a seguir a mi perfil. Enlace dentro de mi perfil también, te da un regalito pequeño, nos vemos dentro de nuestra página Telegram Comida Racional. Так, відео відзняв, все, класно, мені дуже сподобалось, сьогодні записав собі 3 історії фантастичні, які відбувалися, скажімо так, зцілення наших клієнтів, тому що зцілення там було не лише в фізичному світі, та? Але й в ментальному світі, бо мені здається, що зцілитись потрібно внутрішньо. І людина, яка вже приходить з довірою, вона вже зцілена апріорі, бо цей дух, ця наснага, яка веде цією людиною, призводить до того, що вона будь-що досягне. Багато людей от сьогоднішній історії показують, що мотивовані зовсім різними речами. Насправді це так. Така мотивація, вона завжди є цікавою. Звісно, вона вже критична була, ця мотивація, у 3 історіях. Одна жіночка після хіміотерапії, один чоловік не міг знайти собі дружину. Та, тобто він жив з мамою до 40 років, 42. Це іспанці, типічна історія. Один мав епілептичні припадки. Ну, цікаві історії, послухайте в мене в соцмережах. Фейсбук, Тік-Ток, Інстаграм, вони там будуть. Обов'язково перегляньте собі їх, надихайтесь такими історіями. Ну і підписуйтесь на мій міні-курс. Нагадую, що зараз доступ відкритий, міні-курс доступний. Ми заморочились, зробили вам міні-курс, в якому розповідаємо всі деталі раціонального харчування. І ми зробили дуже багато праці. Якщо вам принесе він цінність, я буду безмежно радий, бо він вже приніс цінність більше, ніж 5000 учасників. Я насправді деколи до сліз згадую ці моменти, бо ваші коментарі, ваша подяка – це те, що ніколи не купиш. Це те, що воно приходить по факту. От воно є, воно є. А його нема, його нема. Розумієте? Дякую вам, дякую, що ви зі мною. А я йду гойдатись на цій качельці і подальшому хочу з вами розібрати біохакінг. Для мене це цікава тема. Погнали! Цю історію я ніколи не забуду. Приходить до мене іспанка після хіміотерапії по рекомендації своєї доньки, яка вже була в мене на супроводі. Вона приходить до мене з таким запитом, Ростику, у мене немає апетиту. Ну, більшість після хіміотерапії, вони не мають апетиту, і, в принципі, наповнювати своє тіло їм не приносить кайфу, тому що там просто нема смаку. Їх можна зрозуміти, навіть їх потрібно зрозуміти. І ми розпочали з нею входити в раціональне харчування. Ми почали наповнювати саме з групувавши з її лікарем, тому що часу після хімії було небагато. І що ви думаєте, людина, яка не мала бажання їсти, поступово наповнювала своїми важливими нутрієнтами, а саме своє тіло. І кожного дня вона це робила. Кожного дня вона давала своєму тілу
потрібні нутрієнти. Тому що раніше вона казала: Ростик, я, по-перше, не знаю, мені треба це їсти чи не треба, і я їм, мені не смачно, мені дуже противно. І зараз, я коли з тобою, я бачу, що коли я це буду з'їдати, воно мені буде приносити результат. Чому? Тому що вона почала відчувати більше енергії. Люди після хіміотерапії, вони, як правило, теж дуже мають низький рівень енергії. Думки переважно якісь такі негативні. Та все залежить від особи, але в більшості моментів саме так. Тому ми з нею зразу зробили акцент на велику кількість флавоноїдів. Для того, щоб їх забезпечити, нам потрібно було з'їдати великий обсяг фруктів та овочів. Але яких саме? Тобто ми з'їдали великий концентрат тих, які є більш зеленуваті, більш кисловаті, так як смакові рецептори заблоковані. Нам простіше було їсти, наприклад, ті самі зелені банани, для того, щоб забезпечити велику кількість інуліну, такої, ну, клітковини, скажімо так, щоб більше туди не всовувались в дієтологію. Та? Це клітковина – один з підтипів, який дуже важливий для нашої мікрофлори, яка теж після хіміотерапії страждає. І ми почали налаштовувати оці всі процеси. Через 2 місяці ми побачили перший усміхнений результат. Вона не хотіла худнути, вона навпаки хотіла набирати, тому що апетиту настільки вже не було, що вона просто падала духом кожного дня. Енергії, апетиту, всього того не було в неї, тому що вона це втратила на основі великих страждань і лікувань. Тому, коли ти наповнюєш своє тіло, навіть коли ти не маєш апетиту, але ти хочеш дати своєму тілу все необхідне, ти маєш діяти раціонально. Саме тому я рекомендую тобі підписатись на мій профіль. І в шапці профілю там є також лінк. Ми заморочились, зробили міні-курс вартістю $267. Для тебе він безкоштовний. Приходь прямо зараз, зареєструйся. Ось свій номер телефону і зустрінемось по ту сторону месенджера. Обіцяю, що я передам, якщо ти будеш активним учасником, щоб тобі написав або написала хтось з нашого відділу турботи зовнішньої. Обов'язково клікай. Una історія фантастика. No puedo olvidar esta historia, porque es una señora que estaba pensando subir masa muscular, subir poquito volumen, subir energía, porque estaba después de quimioterapia. Fue poco tiempo y su hija, como estaba conmigo, con mi apoyo personalizado, dice, mira, entra con Ross, porque tú, como no tienes apetito, normalmente después de quimioterapia, gente no tiene apetito. Eso es realidad, no tiene energía, no tiene nada y microbiota está rotísima. Y ella, como crea a mí, va a empezar. Va poco a poco empezar conmigo. Dentro de 2 meses nosotros teníamos un resultado fantástico porque tenía energía alta y decía que ahora mismo siente que está mejorando digestión. Pero eso voy a explicar cómo conseguimos, ¿vale? Nosotros no pusimos comida, por ejemplo, que quitamos, que subimos. Nosotros, con su médico, equilibramos comida más potente de energía para subir volumen de qué? Sí, de microbiota buena, porque dentro, después de quimioterapia se muere muchísima microbiota. Y nosotros subimos productos, cuando no tiene tanto apetito, no siente como acidez de productos, subimos verduras, subimos también frutas, pero con manera muy individual, manera poquito más verde, que está poquito oxidada, que por ejemplo, cuando tú comes esta comida, de comida normal, recépticos normales, tú vas a tener como sabor malo, que no te va a gustar, pero después de quimio, ellos no sienten tanto, no tienen tanto gusto, y cuando comen esta comida, por ejemplo, un plátano, sigue como una patata o algo de sin sabor, ¿sí? Sin cocinada. Lo mismo que comer una patata, que un plátano dulcito, que una manzana dulce. Y nosotros pusimos dentro de comida más verduras que tienen, por ejemplo, inulina, plátano verde, ¿sí? Que comía también, hacía por la mañana esta comidita, me acuerdo que hacíamos batidos y todo. Da igual que no tiene sabor, no siente nada, comimos y se subía energía. Estaba recuperando su masa muscular. Tenía ganas, poquito, más hacer cosas. Pasando, ir a montañas, algunas cositas. Que estaba raro porque fue 2 meses en un poco. Los doctores médicos saben que después de quimio, las personas están recuperándose más tiempo. Más tiempo. Y nosotros pusimos muchísimas cosas que estaban ayudando a ella. Pero no quitamos productos. Subimos. A veces comía más que antes.
Quería también subir masa muscular, pero como yo estaba diciendo a ella, primero necesitamos equilibrar el intestino, porque también el estómago estaba roto, tenía dolor, el doctor pylori, muchísimos problemas que pepsina, fermento de estómago, no podría trabajar muy bien. ¿Y qué vamos a hacer? ¿Cómo vamos como trabajar con esta proteína que entra en cuerpo, sí? Y va a tardar más tiempo, va a tardar muchísimo más tiempo, pero fue 2 meses y resultados, motivación de su hija, de ella, están increíbles. Por eso, ahora mismo, yo quiero que tú vas a pensar que cualquier cambio dentro de tu cabeza, cuando tú crees, se puede realizar. Pero cuando tú no crees, no se puede realizar nada. Y cualquier situación tú tienes, es no un problema, es situación. Y tú puedes lograrla. Piénsalo bien, suscríbete a mi perfil, escúchate mi video porque te va a ayudar muchísimo a hacer tu historia de resultados buenísimos con comida racional y entrenamiento racional que estamos haciendo con mis miembros. Suscríbete. Chao. Розтику, як нам вдалося забахати біохакінг з моїм тілом. Таким запитом до мене звернувся Максим після того, як 3 місяці був у мене на супроводі. Я здивувався, я взагалі тоді не знав, що таке біохакінг. Я не розумів, в чому його сила. Та? Тобто я кажу, блін, може щось не так, що відбулось? Максима, розкажи мені детально. Він каже, Ростик, дивись, я став прокидатися бадьорою людиною. Раніше я лягав бадьорою людиною, ставав вбитою людиною. А тепер навпаки, я лягаю дуже класно, сплю дуже міцно, не стаю в туалет багато разів, моя шкіра стала молодша, моє тіло стало більш прогресивне, я тепер заробляю більше. Мої люди, дорогоцінні, які поруч зі мною, кажуть, що в мене так багато енергії, що я просто не можу зупинитися, ділитися. І вони теж ростуть разом зі мною, вони хочуть теж те, що роблю я. Я не знав, що харчування впливає на біохакінг. І я такий, вау! Ідеальна тема для розмови. Саме тому хочу тебе надихнути. Твоє харчування – це твій внутрішній стан. Я прийшов сьогодні у спаді сил, прокидався сьогодні 4 ранку для роботи. І зараз от записується повідомлення з таких приємних, напевно, відчуттів, тому що обіцяв вам записати про біохакінг. І зараз трішки розкажу про біохакінг, як він виглядає з мого простору, як кажуть, з моєї вежі. Я хочу сказати, що біохакінг – це процес, який може принести невпинний ріст і зміну ДНК в геном, тобто людини. Тобто це те, що варто боятися. Багато хто боїться там роботів, штучного інтелекту. Я думаю, що це паралельна проблема. А коли ці проблеми з'єднаються там років через 20, то це буде взагалі курйоз. Але зараз ми можемо з вами лише от спостерігати, як деякі люди займаються біохакерством, тому що, наприклад, є чіткі норми. В Америці вони, на жаль, більш такі вільні. От в Німеччині, якщо ви будете займатися біохакінгом і змішувати там гени, ДНК і тому подібне, тобто ви маєте великий шанс потрапити у в'язницю. А от в Америці, наприклад, є навіть такі популяристи, які роблять це все просто на камеру, колять свої певні гени, дивляться, як вони функціонують, знешкоджують свої певні клітини, та й взагалі займаються тим, що роблять все можливе для забезпечення свого тіла чимось таким новим, кардинально новим, скажімо так. Для мене це не є щось нове, тому що ми все-таки вже давно впираємося в те, що ліземо, змінюємо щось там в мишках, в жабках, в черв'ячках і тому подібному. Мене більше лякає те, що ми можемо зараз з вами не отримати розуміння того, що наше життя, наше не те, щоб довгожиття, та, як кажуть, мені треба довго жити. Якість життя довгожителя, тобто як ти проживаєш це життя, ти можеш прожити
як більшість зараз середньостатистичних людей, там 5-7 хронічних захворювань вже в 50-55 років, і початок страждань після там 30-35 років, то варикоз, то там хронічні захворювання, то шлунок постійно болить, то кишка постійно барахлить, то підшлункова, то пігулки, то якісь головні болі, мігрені. Якщо людина живе в такому діапазоні, а знаєш, моїх рідних і близьких дуже багато таких людей, я не бачу в тому якоїсь такої казки, я не бачу в тому ілюзорного приросту, тому що якщо людина навіть знайде гени, тобто як от зараз ми бачимо там мишок, братів-близнюків, які народилися, одному змінили геном, там якийсь ген RF68 чи що, можу помилятися, це скоріш за все з аутентизмом, тобто це трішки інше. Ну, це треба вивчати, я там не професійно займаюся, мені чисто так любопитно, інтерес такий частковий. Так ось, мишка одна просто на 30% продовжила собі життя, вона молоденька, її не скручує, не горбатить, вона стає максимально наповненою життям енергії, поки її кровний брат чи сестра, не знаю, хто там саме з тих мишок був, відбуває свій, як то кажуть, термін старості. Хоча, от якщо ти з самого дитинства початкуєш собі от, народження і здоровий, не старіючий організм, тоді, можливо, в цьому є якась сильна перевага. А коли ти вже побитий, покоцаний, і, відповідно, в тебе є багато різних відхилень, вирізати якісь гени, долучати, докручувати, доштуковувати, як там зараз білки виявили, які відрізають певний ген, долучають новий, а цим треба бути таким... До цього треба бути готовим, та? І над цим треба бути дуже пильним. Треба дивитися, слідковувати. І не лише довіряти тим, хто тобі це буде робити, а тим, хто взагалі тебе давить та тисне на тебе, розумієш? Мені здається, що це тема, яка буде відкриватися для майбутнього, і кожного дня нам треба слідкувати за цим, бо як не ми, то наші діти чи внуки, вони все рівно рано чи пізно з тим зіткнуться, а в подальшому вже оці андроїди, біороботи, штучний інтелект і половина людини, тобто це, напевно, буде вже найбільша небезпека для нас, оскільки нехай там роботизований процес ми можемо контролювати, а утворення хімічної енергії, точніше механічної, з хімічної, то вже буде той процес, який нам не зупинити. Автономність буде дуже висока у цих роботів, і це буде прекрасно. Але не для нас, тому що, скоріше за все, вони не захочуть бути нашими рабами, і хтось там все-таки відмінить це рабство у світі. Тому десь так, такі думки, я обіцяв, що вам запишу, можливо, не самий найкращий ракурс запису, можливо, не саме найкраще, що могло бути. Ми були в офісі, провів декілька ще конференцій, я вже просто відео не хотів записувати, ми зібралися і вийшли з офісу. Тому зараз у такому моменті ділюсь з вами, записую це відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що рухаєтесь вперед. Дякую!